Я би хотів просто 30 секунд взяти часу. Я дуже вдячний уряду Сполучених Штатів, я дуже вдячний пану послу за те, що уряд Сполучених Штатів надав грант на відбудову частину староакадемічного корпусу. На сьогоднішній день ми брали участь в цій грантовій програмі, подавали аплікації на грант кілька років, 3 роки. І в цьому році посольство підтримало наш грант. І ми щойно отримали, про що пан посол і сказав, отримали повідомлення, що ми виграли цей грант. Таким чином, це приблизно більше 10 мільйонів гривень, що дає можливість нам працювати над фасадами будинку. Ми дуже вдячні, пане посол, і вам особисто, і уряду Сполучених Штатів.